22 по 1 листопада 11 фестиваль, 11 фестивальних днів. Ми говорили в минулому році про те, що ми будемо пробувати розширити наш фестиваль, і тому в цьому році в нас буде, будуть моновистави і будуть вистави для дітей. Їх, звичайно, небагато. Ми зрозуміли, що просто зразу в один рік осилити все, треба попробувати, що воно вартує. І яким чином це буде відгукуватися для глядача Чернівців. Тому у нас буде 20 творчих робіт. Самий насичений день – це буде 22 число. 22 числа у нас на сцені буде Тернопільський театр «Ляльки» о 12 годині. 22 числа о 2.14 годині біля пам'ятника Ольги Кобилянської відкриття фестивалю і театр на Ходулях, місто Львів. О 16 годині театр в Кошку, так? Так. На сцені Центрального палацу культури буде моновистава. Ввечері у нас буде, як гості фестивалю, давно вже полюбившися театр оперети «Легкий». Жанр, вони будуть як гості фестивалю, вони будуть у нас з концертом о 18.30. Це такий насичений буде день перший, 22 жовтня. Ну, а до завершення є вже складена програма, є вже обговорена з колективами, будуть приймати участь західний регіон, майже всі театри, з Києва два театри, з Румунії Баташанський театр. З Києва три в нас театр. А, з Києва три театр. Ще театр «Зеркало» з міста Львова. Ось. І театр «Ляльок». На завершення, як завжди, в нас буде театр імені Івана Франка, місто Київ, з виставою. Вони привозять нам дві вистави, тому що і привозять моновиставу. Моновиставу, скоріше всього, яка буде те ж саме, як гість фестивалю, це з Ларисою Кадировою.